Гратинки для пташок із кабачків виготовляє вінничанка. Сьогодні незвичні шпаківні заполонили двір Нелі Зарумної. Їх винахідниця зізнається, давно хотіла приютити у себе птахів, тому і вирішила змайструвати для них будиночки. Як матеріал обрала – легінарію, в народі знану, як індійський огірок. Він вже кілька років росте на грядці господині, а навесні, без зайвих клопотів, овоч перетворився на годівниці для пташок. Виникла така мрія зробити пташечкам будиночки по-українськи шпаківні. От таке зробила. Фарбами трошечки розкрасила. Ще така була, це теж легінарія, але це вже такої форми, вона другої трошечки. Тут і отвір більший зробила. От теж вона служить багато років. Оце повісила, то це років, я думаю, поки я знаю, поки вітер не скине. А так буде вона досить довго, і 15 може років висіти. Загалом на подвір'ї майстрині майже два десятки шпаківень, кожна з індивідуальним малюнком, який господиня вигадує сама. Щоб краще було, розфарбували пташечки, квіточки, павича намалювали. Тут великого хисту не треба, що краска це. В школі 5 помалювань мала, то пензлик в руках тримати вмію. Окрім незвичних шпаківень, подвір'я Нелі Зарумної прикрашає чимало різновидів вазонних рослин. Жінка просто обожнює квіти, тому у власній оселі виділила для них цілу кімнату. Господиня каже, кожна рослина несе в собі позитивну енергію. Це пишуть вчені, це не мною придумано, дослідники, які цим займаються, що вони виділяють там, якісь корисні фітонциди. Так воно чи не так, але... А я така вірюха, що почула, значить воно так. Подвір'я Нелі Зарумної – наче фрагмент із казки, кажуть її знайомі. Інколи доповнюють його дизайн власними шедеврами. Віднедавна на клумбі оселились дерев'яні гном і лев. Ці подарунки надихнули господиню на продовження експериментів з ландшафтного дизайну. Найближчим часом, каже Неля Зарумна, на подвір'ї з'являться нові шпаківні і побільшає квітів. А територію навколо будинку жінка планує обнести тином і розвішати на ньому традиційні українські глечики.